Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов назвав убивство Аміни Окуєвої терором з боку Російської Федерації. Таку заяву він оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці. Росія, продовжуючи агресію на сході України, розгорнула терор в глибокому тилу, знищуючи мужніх захисників нашої країни. Вбивство Аміни Окуєвої – це виклик країні, на який повинна бути жорстка і адекватна відповідь. Секретар РНБО також вважає, що ворог повинен відповісти за вбивство нашої сестри. Нагадаємо, напередодні ввечері на залізничному переїзді біля селища Гливаха Київської області невідомі обстріляли з кущів автомобіля Міни Окуєвої та її чоловіка Адама Осмаєва. У результаті поранення в голову медик за освітою та пресофіцер добровольчого батальйону імені Джохара Дудаєва загинула. Як повідомила Радіо Свобода з посиланням на lb.ua, Адам Осмаєв отримав поранення, але буде жити. Розповідаючи про напад, він також переконаний, що діяла російська диверсійна група. Все розліталось вокруг мене, все, панель, все. І попало в голову, я скільки мог проїхав, що машина теж двигатель попали, що не знаю, остановилась. Я її пытался показати першу допомогу там. Ну, ей в голову попали, так що там. Ну, здесь действує терористична якась группировка. Аміна Окуєва та Адам Осмаєв перед обстрілом поверталися до Києва з іншого регіону. За кермом автомобіля перебував Адам. Мешкало подружжя неподалік від місця нападу. Будинок вони будували своїми руками. Донедавна перебували під охороною держслужби, але деякий час тому її зняли. Поліція тим часом на території Київської області та у сусідніх регіонах вела оперативний план перехоплення «Сирена». Тривають заходи щодо розшуку і затримання озброєних злочинців. Всі паралельні області зараз працюють над встановленням і затриманням злочинців. Тривають нічі оперативні дії. Ми повторно почали огляд місця події. Оперативні працівники відпрацьовують прилеглу територію. Криміналісти оглядають найдетальніше місце події. Сирена ще до цього часу триває, ми її не знімали. Тому звертаємось до водіїв з розумінням ставитись до зупинки транспортних засобів працівниками поліції і подальшої їхньої перевірки. Поліція розслідує обстріл автомобіля чеченських добровольців за статтею «Навмисне вбивство, здійснене на замовлення».